Ірино, доброго дня, вітаю вас, доброго вечора. Розкажіть нам, будь ласка, про те, як прийшов вам цей задум і як ви його втілювали. Вітаю. Ну, насамперед, звичайно, ми знали про те, що росіяни будуть намагатися щось таке зробити 9 травня, бо це для них справа честі. І за місяць ми почали думати, що, власне, з цим робити. І ми зробили одну велику акцію, яка була видима. Ну, ви всі бачили, що дуже багато було українців і поляків, які вийшли з українськими прапорами, сказати, що те, що відбувається в Україні зараз, це фашизм чистої води. І, крім того, близько 10 активістів і активісток ми підготували зарані цей буряковий сік з желатином, який був штучною кров'ю. Ми набрали їх в такі поліетиленові мішочки. І коли посол прийшов покладати квіти, йому завадили, звичайно, українські активісти, його оточили в коло. Ну і я підійшла і просто пролила на себе 2 цих мішочки штучною кров'ю. Ну, ми бачили, що ну там їх не просто забризкало, там залило обличчя повністю. Власне, це ви одна тільки зробили, чи у вас були з вами теж якісь посестри, які теж власне ну допомогли? Ну, звичайно, я була не одна. Я сказала, що нас було там близько 10. Ну і так, можливо, під час того, як ми себе обливали, то бризки летіли всюди і їх також забруднило. Чи є якісь наслідки для вас? Можливо, у поліції були запитання, чи це несе за собою якусь, можливо, відповідальність? Чи ви якраз так розумно зробили, що тепер не прикупаєшся? Ну, я просто хочу подивитися на будь-яку там, я не знаю, чи то штраф мені можуть виписати, чи може хтось до мене до суду захоче подати, але ну це вже їм не буде вигідно, тому що ну я хочу подивитися на того, хто подасть до суду або вимагатиме штраф від української біженки, яка втікала від війни і, власне, перешкодила росіянину, своєму ворогу, покласти квіти в день Побєдобєсія, да? Того я не знаю. Але насправді я не знаю, що буде відбуватися. Мене завели під руки в польський автозак поліціянти, переписали мій номер телефону, всі дані. Я в цей час також вела прямий ефір для одного з українських телеканалів, і це все було видно в прямому ефірі. Крім того, мені зараз надходять там, я не знаю, сотнями погрози мене вбити від росіян. Росіяни зняли вже мої дані, злили всякі там російські пабліки, де закликають до фізичної розправи зі мною. Ну, але це дуже очікувано для росіян. Нічого нового я не від них не побачила. Ну, коротко, можливо, про процес підготовки. Все ж таки, це що це за фарба взагалі була? Чи її хтось підготовці, можливо, вам допомагала ваша родина, якщо це були діти? Фарба це зазвичай дитячі речі, так які ви не уважно слухали. Це буряковий сік із желатином. Тобто ніякої фарби, тільки натуральні виробники. Тобто це нікому не могло зашкодити абсолютно, навіть якщо і попало на щось. Це буряковий сік, який дуже люблять поляки. Ми туди трошки долили желатину для того, щоб він не так швидко стікав і був трошки в'язкішим. Ви гуманні навіть у цьому, так? Навіть в цій акції. Дякую вам за те, що ви поділилися з нами подробицями і за сміливістю, за те, що ви не сидите склавши руки, а ви шукаєте можливість бути корисними і допомагати в цій війні, на цьому фронті інформаційному, в тому числі. Спасибі. Ірина Земляна, активістка, біженка з України, була з нами на зв'язку з Польщі.